Отже, лайв-студія повернулася до вас. Найближчі півгодини говоримо про забудову на місці тенісних кортів на Лідрисівському бульварі. І до нашої студії завітали адвокат Дмитро Ткаченко. Добрий день. І тенісіст Денис Шевченко. Вітаю вас, Денис. Добре. Відкриваються лінії для голосування. І на вашу думку, чи збудують все ж на місці кортів житловий комплекс? Нагадаю, там планують збудувати житловий комплекс в 6 секцій. Навіть 6 секцій по 7 поверхів кожна. 2 варіанти для відповіді. Перший – це так, звісно, або другий – ні, все ж вдасться відстояти. Будь ласка, висловлюйте свою позицію, можна додзвонитися до нас у прямий ефір 726-3326. Чекаємо на ваші дзвіночки. Отже, мешканці бульвару вийшли на мітинг проти забудови під стіни Одеської обласної прокуратури. Там побували і наші кореспонденти. Давайте на початку подивимося невеличкий сюжет. Відрізали високовольтний кабель і поновили роботу на будівництві. Мешканці Лідерсівського бульвару обурені забудовою на місці колишніх тенісних кортів. Аби домогтись правди, люди вийшли на мітинг до обласної прокуратури. Так, уголовне преслідування, яке було возбуждено ще в июлі, і в рамках якого був наложено абсолютно правильно арест і запрет на стройку, був неожиданим образом в Київському районному суді снят суддею Федулеєвою. Ми не розуміємо, чому це произошло. Ми бачимо, що тут якась гра, тут якісь абсолютно, я уверен, корупційні речі. Нагадаємо, влітку на місці тенісних кортів на Лідерсівському бульварі поруч із парком Шевченка розпочали масштабне будівництво житлового комплексу під виглядом рекреаційних апартаментів. Пізніше суд ввів заборону на роботи. Проте, кажуть місцеві мешканці, і під час таких запобіжних заходів габаритна будівельна техніка працювала на майданчику. Отже, почули обізнаність мешканців даного району про те, що є кримінальне провадження. І, Дмитро, ми з вами вже влітку так зустрічалися на ефірі з приводу цієї теми. Я попрошу вас, звісно, нагадати хід справи і що там з кримінальним провадженням і арештом на цю ділянку. Я безпосередньо не приймаю участь як якась процесуальна сторона у цьому процесі. Проте я спостерігаю за цим об'єктом. Дійсно, є кримінальне провадження. По даному об'єкту є адміністративне провадження, та, наскільки я бачу, по реєстру судових рішень також було провадження в Приморському суді. І в рамках кримінального провадження було накладено арешт, заборону на проведення, в тому числі, і будівельних робіт. Проте, ось на початку цього місяця київським же судом було знято цю заборону і, відповідно, як ми бачимо, поновилися будівельні роботи. Паралельно є адміністративний позов, що слухається зараз в адміністративному суді. Але, як я бачу, у нас по іншим справам в адміністративному суді така ситуація, що через карантин засідання не проходять, відбуваються постійні переноси. Доступ взагалі-то до суду закритий для всіх осіб. Можливо, призначити засідання лише в рамках конференц-зв'язку. І це дуже важко наразі. Ми ще ні одного так не провели, проте сподіваюся, що проведемо в ближайшому часі. Але так чи інакше, на початку цього місяця суд зняв заборону на заборона була в рамках кримінального провадження, і цю заборону знято. Можливо, адвокати, що супроводжують цей процес, можуть і в адміністративному процесі спробувати попросити суд накласти забезпечення позову та заборонити роботи. Я сподіваюся, це є в їх планах. Ця територія є, можна сказати, ласим шматочком земельної ділянки. Напроти парк Шевченко, вид на море. В принципі, цим і грається забудовник. Знаємо, так, що саме в парковій зоні житловий комплекс так і позиціонує себе. Це стандартна ситуація, що з порушеннями зараз має місце. Це коли землі, на яких не передбачена житлова забудова, будується фактично житлова забудова, продаються квартири, продаються квадратні метри, при цьому позиціонується, що нібито це якийсь готель. Але ж ми прекрасно розуміємо, що таке готель, а що таке житловий комплекс. Якщо в бумагах ви написали, що це готель, то воно наміри забудови, котрі проявляються будь-де. Можна просто зв'язатися з відділом продажів і там повідомлять, що продамо квартиру. Так, спочатку це будуть апартаменти, потім ми вам переведемо у квартири і все буде добре. А можливо, люди би розуміли, що це якийсь нібито готель, вони б не брали там ті квадратні метри, розуміючи, що вони придбають там апартаменти, скажімо. Що і саме по собі також не дуже добре. Якщо будуєте готель, то нехай воно працює як готель.
А якщо будуєте щось інше, то міняйте цільове призначення землі. А зараз але це, я думаю, просто дуже складно зробити, адже пляма забудови знаходиться в межах тієї зони, де саме спортивні комплекси, концертні зали, тобто, ну, ніяк не житловий комплекс у 6. Звісно, звісно. І на сьогоднішній день це вже стало системним порушенням, коли не тільки цей забудовник, а безліч забудовників в Одесі, в інших містах обходять обмеження цільового призначення, називаючи свій комплекс не тим словом, яким він є насправді. По документам вони проходять як адміністративні будівлі, як готелі, як деякі санаторні заклади навіть. А проте, по факту, на сайтах своїх, на сайтах агентств нерухомості продаються квартири. І на це має реагувати держава, мають реагувати органи місцевого самоврядування, встановлювати факт нецільового використання та зупиняти це. Але ми бачимо, що це мають робити або місцеві мешканці, або громадські активісти. Чому ця справа ще викликала такий резонанс? Тому що забудова саме на місці тенісних кортів, які мають довгу історію. Я вас, Денисе, попрошу розказати її. К сожалению, точно не скажу, когда были организованы эти корты, но точно помню, что еще в 80-х годах мы с моим отцом, это известный одесский тренер Виктор Шевченко, приезжали туда, проводили что-то типа субботников, да, с друзьями, еще детьми, помогали убирать эту поляну. И через какое-то время на просто заасфальтированной площадке появилась разметка, появилось специальное оборудование и появились корты. То есть вот уже можно сказать около 40 лет эта площадка использовалась как спортивное сооружение. Вот, где мы учились играть в теннис, где очень много людей оздоравливались регулярно, и эта площадка пользовалась большим спросом. Ну вот до самого последнего момента, вплоть до того, что мы с друзьями планировали поиграть, нам сказали, что вот на следующей неделе вы уже поиграть не сможете. То есть вот совсем-совсем вот, мы перестали играть, и буквально через неделю вышла техника, и сразу все уничтожили. А чи не знаєте ви, який статус цієї території, ну, якщо там були тенісні корти вже майже 40 років, так, то це під яким, ну, під охороною, під чим воно мало бути, так, щоб просто забудовник захотів, зайшов з великою технікою і зруйнував. А там були дійсно тенісні корти, там кілька рядів глядацьких місць, тобто не просто там якась маленька територія. Так, коли уничтожили, це вже було не просто заасфальтована площадка, а современный, хорошо оборудованный теннисный клуб. Вот, допустим, там не какой-то топовый, но у него были свои преимущества, потому что он был достаточно доступен по цене для того, чтобы там могли себе позволить играть вот те, кто живет рядом, да, приехать туда, отдохнуть, провести время с детьми, как-то развлечься, показать деткам, как играют, ну и, естественно, научить. Кому и как это все принадлежало испокон веков, я вам, к сожалению, рассказать не смогу, потому что, ну, вот не владею просто этой информацией. Когда-то это все, насколько я помню, принадлежало ЧМП, еще от стадиона была какая-то площадка их, ну, видимо, со временем оно как-то перешло в частные руки, и сейчас вот мы видим результат. Ну, можна зробити висновок, що принаймні міська влада, чиновники, вони не зацікавлені в тому, щоб зберігти цей спортивний і важливий об'єкт в спортивній інфраструктурі міста. Тому що, ну, не так же багато у нас тенісних кортів, правильно? Тенісних кортів становиться з кожним роком, к сожалению, все менше. І ми з друзями дуже обеспокоєні цим. Хотілося б, щоб вони були доступні, хотілося б, щоб во всіх мікрорайонах були такі площадки, которые, ну, соответствуют как минимум современности, ковидным каким-то правилам, да, то есть теннис разрешают во всем мире, как только снимается карантин, в первую очередь разрешают теннис, потому что он совсем удален друг от друга, и это очень важно на сегодняшний день. Но он не массовый, то есть городу интереснее для хорошего пиара построить какое-то футбольное поле, баскетбольную площадку или там небольшую просто, ну, как это сказать, оздоровительный комплекс общей физической подготовки поставить, да, ну, просто дешево и эффективно в плане там пиара или каких-то других простых вещей.
теннис, он действительно требует большого пространства, вот, на котором может играть максимум 4 человека. То есть я понимаю, почему это не развивается со стороны города, который заинтересован скорее в своем пиаре, а не чтобы действительно люди там развивались эффективно, разнообразно, а не только какими-то прийнятими в наших широтах способами. Ну і вийшло так, що якщо не зацікавлене місто, то і захистити нікому. Ходить так? Ну, на жаль, так. Ми бачимо, це землі, що належать до територіальної громади. Це землі комунальної власності. І хто, як не місцева влада, має думати над тим, як її використовувати. Проте, на жаль, ми бачимо, що сьогодні ці землі використовуються лише за так званим економічним цензом. Там вигідніше побудувати щось, ніж утримувати там якийсь заклад, як спортивні, тенісні корти чи якийсь інший майданчик. На сьогоднішній день ми наразі бачимо, як все більше і більше не тільки таких земель, а ще й рекреаційних сьогодні забудовуються в Одесі в угоду тому, щоб сіюмінутно витягти якісь кошти, прибуток отримати. І замість цього місто лишається унікальних об'єктів, унікальних земель, котрі дійсно продають цьому місту, місту нашому, певні ознаки туристичного, курортного міста. Ну, на жаль, бачимо те, що відбувається. Ну, і взагалі не завадив би статус, хай не тенісної столиці, але все ж таки міста дружнього до тенісу, до такого виду спорту. Це було б замечательно. Нужно вспомнить, що ще там лет 20-30 назад в Одесі проводились мероприятия, да, то есть какие-то турниры, какие-то сборы, потому что это юг, тут море, и это используется во всем мире. Тут у нас эффективно можно использовать те ресурсы, которые даны. Це було б здорово. Ну, дійсно, це просто напрошується, так, для приморського міста такий вид спорту. Ну, і містяни є зацікавлені. Не можна сказати, що це вид спорту, можливо, хтось подумає, там, для обраних. Ну, чим дорожче корт, да, к сожалению, тем меньше людей, которые могут себе это позволить. То есть я искренне хочу, чтобы площадки были доступными. Совсем недавно появилась хорошо оборудованная современная площадка в парке Горького. Там вместо двух кортов самых-самых простых, на них положили пластиковое покрытие современное. И сейчас это достаточно интересное, и недорогое в эксплуатации спортивное сооружение. И затребованное, так? Да, да. И там загрузка очень хорошая, действительно. Ну, в жилых массивах, где много деток, где много людей, очень многие знают, как держать ракетку и с удовольствием проводят время именно таким образом. Ще важливий момент, що будівництво, воно відбувається впритул до існуючої житлової забудови. Ну, там можна побачити неозброєним оком, що просто перекриється людям, не будемо казати вид на парк, а питання інсоляції, тому що сонячне світло, взагалі провітрювання, як це все буде, просто неможливо уявити, якщо збудують такі. Наразі це також має бути питанням розгляду суду, бо будь-яке будівництво, воно має відповідати, проєктна документація має відповідати ДБНам. І відповідно до ДБНів якраз і мають ці норми, про які ви кажете, про інсоляцію та про інші, про відступ від іншого об'єкту, мають дотримуватися. Відповідно, якщо громадськість на сьогоднішній день уділяє таку увагу, то певно, що і буде складно якось там закрити очі на певні порушення. І в судовому порядку, може в порядку якихось експертиз, якщо буде виявлено подібні порушення, то можна казати про визнання недійсними дозвільної документації, визнання недійсними дозволів на будівництво, і, можливо, це зможе зупинити це. Проте ми все кажемо на сьогоднішній день не про лікування хвороби, а про якісь уже міри, що ми маємо використовувати вже сьогодні по факту. А по факту не мало бути відбуватися такої забудови. Якщо там був спортивний об'єкт, то, можливо, якщо він застарів, треба було модернізувати його, розвивати саме в цьому напрямку, в якому він був. Бо нові тенісні корти в цьому районі вже не з'являться. А ось нова забудова з'являється і з'являється. Знаходиться для неї місце, так? Так, на жаль, виходить, що так.
І є безліч районів в місті, які можна було б розвивати культурно і будувати там житло, в тому числі, нічого не порушуючи. І ніхто не був би проти цього. Є райони, які слід було б розвивати. Проте цього ніхто не робить. А так от обираються ласі шматочки і нехтуються абсолютно, які об'єкти перебувають на цих земельних ділянках. І таким чином наше місто перетвориться просто в якісь спальні райони, суцільні спальні райони без будь-якої інфраструктури. Спортивної, культурної, там, паркової, рекреаційної. Будуть просто будівлі, будівлі, будівлі. І кому це буде вигодно, кому це буде цікаво. Ну і знову ж таки, якщо ми позиціонуємо себе як туристичний центр, звісно, як мінімум України, так? А тут така нагода, що і парк, і море, і тенісні корти, все можливо було дійсно подавати як комплекс, так? Для тих, хто приїжджає в тому числі. Момент щодо важелі впливу, виходить, що мешканцям вже увірвався терпець, вони днями вийшли під стіни обласної, так, прокуратури, так, з плакатами, намагалися, я так розумію, достучатися хоча б до когось. І ще вони сказали, що відрізали високовольтний кабель, поновлюються роботи на будівництві. Ну, явно вони не байдужі до цього. Угу. Я до чого? Чи, ну, як можна законно достучатися, так, до, чи це питання прокуратури, чи, ну, як бути місцевим мешканцем? В принципі, правильні кроки, бо дійсно, давайте так, у нас земельна ділянка на сьогоднішній день комунальній власності перебуває. У нас відповідає за цю комунальну власність орган місцевого самоврядування. І саме орган місцевого самоврядування на сьогоднішній день фактично передав її під забудову. Надав умови та обмеження для цього будівництва, чим, на наш погляд, на погляд мешканців, що поруч проживають, допустив порушення закону. Якщо до органів місцевого самоврядування безпосередньо не виходить достукатися, щоб вони прийняли якісь міри по захисту інтересів громади, то є прокуратура Одеської області, що дійсно може задовольнити в рамках представництва держави виступати в інтересах територіальної громади. Ми бачимо чудовий приклад на 10-13 станції Фонтана, де три позови подала прокуратура області по поверненню земельних ділянок у комунальну власність. Там Графу Моря, Каліпс, Альомер. Чому так само і тут прокуратура області може, побачивши ті порушення? А порушення, ну, вони там вистачає на поверхні. Їх. Так, давайте просто нецільове використання земельної ділянки. Ось воно, будь ласка. На цих підставах скасувати ті документи, ті акти органу місцевого самоврядування, котрими було забудовнику передано цю земельну ділянку. Відповідно, так, прокуратура має звернутися до суду в інтересах громади, якщо громада сама не хоче захищати свої інтереси, не є якісь певні інші інтереси, то відповідно прокуратура може це зробити. І тому дійсно звертатися до прокуратури області може бути початком, ну, якогось шляху. Далі треба контролювати, також допомагати, також стежити, щоб там випадково щось не вийшло так, що не буде результату. Угу. Таке теж буває, на жаль. Тим часом нам на Viber надійшло повідомлення, попрошу показати його на великому екрані. Це світлина, я так розумію, що глядачка Наталя, ну, видно, що зроблено так з вікна комплексу житлового, який напроти. Що там відбувається зараз? Ну, ось в такому стані тенісні корти, так? Це ж саме та місцевість, да, так? Да, так, і що можна узнайти. Дякуємо вам, Наталю, так, за оперативну інформацію. Дійсно, і бачимо, що техніка заведена, і вона працює, тож, ну, забудовник продовжує робити заплановане, і ніякий мітинг під прокуратурою не зупинив його. Ну, я от дивлюся взагалі-то, чи є дозвіл на проведення будівельних робіт. Я бачу, що є дозвіл на підготовчі роботи. Ага. Про те, чи є дозвіл саме на роботи будівельні, мені невідомо. А як ми бачили тільки що по цьому кадру, там вже давляться сваї, шпалі. Шпалі – це частина будівництва. Це не можна казати, що це підготовчі роботи. Підготовчими роботами може бути там підготовка земельної ділянки, може там прибрання якихось кущів, встановлення забору, там підготовка. А там вже шпалі, там будівництво йде. Якщо немає дозволу на проведення будівельних робіт, то, відповідно, і проводити такі роботи не можна. І ось як, також є питання з приводу цього. Ну, як мінімум, підготовчі роботи... О, нам і відео прислали. Давайте подивимося.
Можна вивести, будь ласка, на екран? Глядачка передає нам відео, що відбувається, я так розумію, зараз, в ці хвилини на Лідерсівському бульварі, на місці тенісних кортів. Ну так, бачимо. Самий свай, так? Ну, давлячи. Так і є. Насправді дуже вам вдячні за відео, за світлини. І, ну, як мінімум, можна сказати, що тенісні корти знищені, правильно? Чи підлягає цей спортивний об'єкт відновленню? Ну, припустимо, так, що відновилася правда і відстоять мешканці цю територію. Чи спортивний об'єкт можна відновити? На самом деле, дуже жаль, що цей сезон не дали людям доработати, як мінімум. Тому що тенісні корти – це відкриті площадки, це сезонно. Да? І в цьому році как бы, погода дозволяла людям, ну, тим, хто тренирует, тем, кто вводит своих детей, да, развиваться, продолжать посещать именно это спортивное заведение. И начали еще в июле месяце, да, до сих пор идет какая-то тяжба туда-сюда, честно говоря, почему бы не организовать все документальные вопросы, все разрешить, а потом начать это строить тогда, когда разрешат. Ну, к сожалению, это обычная для нас тема, когда все обносится забором, запускается первый трактор, который сразу все портит, и действительно ни о каких тренировках, ни о чем речи быть не может. Очень много людей пострадало в результате этого, то есть сейчас они, конечно, нашли себе место, но все там уплотнились, да, на каких-то других кортах. Ну, в этом есть свой дискомфорт. К сожалению, я уверен, что часть людей просто не играли в этот замечательный вид спорта в этом сезоне. А дана територія, вона може бути відновлена чи ні? Чи вже все знищені назавжди тенісні корти на Лідерсівському бульварі? Ну, зараз я вижу, що повністю уничтожено. Да, то есть, конечно, восстановить их – это вопрос месяца. Достаточно быстро можно поставить те грунтовые площадки, даже накрыть их ну, якщо куполом. Там, якщо там не буде вже житлової забудови. Да, если убрать технику, то, то, что видно, ровная площадка, это достаточно быстро, можно все это поставить обратно, и люди с удовольствием вернутся, потому что ну, место такое. Ну, проте питання також часу, бо ми бачимо, що давлять шпалі, а відповідно вони там залишаться. Витягнути їх буде проблематично. Вот. А наскільки мені відомо, там ось ці майданчики для тенісу, я супроводжував також один із проєктів, коли ми будували тенісні корти, і там прям ну, якась подушка має бути певного ґрунту. Тобто якщо прям під кортом буде шпаля, навіть там півметри, то корт не буде відповідати вимогам необхідним для цього, то буде важко його поновити. І відповідно, ну, чим далі, тим гірше. Каждое действие строителя сейчас отодвигает возможность, безусловно, взять его и быстренько нарисовать там линии и начать играть. Ну, а ми розуміємо, що забудовник так просто не відмовиться від своїх планів. Звісно, на жаль, так. Давайте дивитися думку глядачів. Запитували ми в інтерактиві, чи збудують на місці тенісних кортів житловий комплекс. Так, звісно. 86% більшість саме за цей варіант і меншість ні, вдасться відстояти. Я вам дуже вдячна за те, що ви знайшли час, прийшли на ефір і за цікаву, важливу розмову. Я думаю, ще буде привід зустрітися з приводу даної теми, поговорити. Я з вами не прощаюся, побачимося після випуску новин.